Я вітаю вас у марафоні «Єдині новини» 152-й день повномасштабної російсько-української війни. Зараз для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». На Дніпропетровщині в Нікопольській громаді внаслідок ворожих ракетних обстрілів постраждала 10-річна дівчинка. Загрозу її життю немає. Російська армія всю ніч атакувала область ракетами. Окрім Нікопольського району, вибухнуло ще у Дніпровському та Криворізькому. Двома ракетами окупанти поцілили у фермерське господарство в одному з сіл неподалік Дніпра. Місцеві жителі кажуть, близько 23-ї години пролунала повітряна тривога, а потім люди, які ще не спали, почули свист. За кілька секунд стався вибух. В 11 часов ночі прильот першої ракети. І взрив. Страшний взрив був. Ну, коротше, я оглох. У мене до сих пор шум в ушах, болить голова. Ну, не знаю, чи контузило мене, чи що. Тому що окно було приоткрите на проветривання. Слава Богу, обычно я вихожу сюди, розмовляю по телефону здесь, там на креселка сажусь. Ну, якось так уберегло, що а так би і стіклами посікло. Слава Богу, були, знаходилися в хаті. У цьому населеному пункті росіяни поцілили по місцевому агрокомплексу. Одразу загорілися два сховища із сіном. Пожежу рятувальники локалізували, та сіно й досі догорає. Після прильотів залишились дві вирви та уламки ракет, які люди збирали і на сусідніх вулицях. Вогонь приборкували 24 рятувальника та 6 одиниць пожежної техніки. Ніхто людей не постраждав, на місці залишилась воронка та безпечні уламки ракети. У цьому селі минулося без постраждалих. Нині по всіх обстріляних громадах правоохоронці збирають докази російської агресії. Вночі окупанти масово обстріляли Чугуїв на Харківщині. Розриви біля третьої ночі було чутно навіть у Харкові. Жителі нарахували понад два десятки вибухів. У Чугуєві внаслідок ракетних ударів є значні руйнування. Відомо, що під завалами залишаються люди. Там зараз працює наша власна кореспондентка Марія Малевська. Вона приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Марія. Отже, ми сьогодні з вами вже спілкувалися. Можливо, у вас вже є якась нова інформація щодо постраждалих, які знаходяться під завалами. Олено, вітаю ще раз. Вже понад 10 годин триває тут пошуково-рятувальна операція. Ось так тепер виглядає будинок культури, районний будинок культури у Чугуєві. Внаслідок масованого ракетного обстрілу близько 3-ї ранку його зруйновано вщент. І тут досі під завалами перебувають троє людей. Це 39-річний чоловік, волонтер і двоє жінок. За попередніми даними поліції, окупанти випустили сьогодні зранку по Чугуєву 12 ракет. Одна з ракет залишилась цілою, впала. Це ще нам один доказ російського злочину. Ракета російська, випущена зі сторони Білгорода. Старе радянське дерьмо, яке вони останнім часом активно застосовують для враженого мирного населення. Замість того, щоб утилізувати, вони утилізують його таким чином. Врятувалася 46-річна жінка, вона дістала поранення легкі, та троє чоловіків. Нам вдалося поговорити з одним із них. Мансур разом із братом волонтери, їх добре знають у Чугуєві. Вони за власні кошти годували містян. І нині Мансур спостерігає за рятувальною операцією, бо сподівається, його брат, який там під завалами живий. Давайте послухаємо, що розповів нам Мансур. Когда обстрелы были, мы уже закончили работу, только легли. Только мы легли, начали обстрелы. Думали, это как обычно, вот там где-то тут обстреливают и все. Только легли и на тебя завалили. Вот и все. Меня спасли через 4-5 часов после того, как завалили. И брата до сих пор еще. Обстріли відбулися ще з 3 до 4 ранку, вже, бачите, яка година, і працюють всі тут, і комунальні служби, і рятівники працюють, і просто волонтери вийшли, почали допомагати, але ну, це підвальне приміщення, до нього треба достатися, треба розібрати те все, що сьогодні зверху там навалилося.
Голова міста Чугуєва Галина Мінаєва закликає містян не виходити з домівок без нагальної потреби і обмежити пересування містом, адже приблизно від кінця червня Чугуєв під щільним вогнем окупантів. Ми лишаємося працювати тут на місці і повідомимо, щойно когось із потерпілих вдасться дістати з-під завалів. Олено. Я вам дякую, Марія. Це була Марія Малевська. Вона включалась з харківського міста Чугуїв, куди вночі прилетіло 12 російських ракет. Росіяни цієї ночі з реактивних систем залпового вогню «Смерч» обстріляли Краматорськ, що на Донеччині. Один зі снарядів влучив просто у житловий будинок, де люди саме збиралися спати. Слышим гул, шум, бабах, все на то, диму, ніхто нічого не поймет. Это было в начале первого. Провалило крышу, провалило потолок и провалило пол. И вот она, красавица. Это смерч. Дивом минулося без постраждалих. На місці влучання російського снаряда зараз працюють рятувальники і ліквідовують наслідки. Жоден ворог не проскочить. На Харківщині двоє 11-річних друзів встановили свій власний блокпост. Назбирали грошей на пластикові автомати, сусіди їх обмундирували у бронежилети і допомогли встановити синьо, жовтий та червоно-чорний прапори. Уже 2 місяці хлопці щодня виходять на охорону свого містечка. У бронежилетах з пластиковими автоматами і у формі кольору хакі. Ось так Максим та Андрій щодня обороняють в'їзд у містечко Мерефа, що на Харківщині. Прокидаються в досвіда, одягаються, ідуть на свій блокпост. Подумав, що якщо так, то буду теж стояти на блокпості, щоб захищати страну, захищати наших рідних, і щоб все було добре. Хлопці облаштували тут усе, як на справжньому блокпосту. Прапори їм подарували військові з підрозділу, де служить зараз батько Андрія. Сусід зробив для юних захисників муляж гармати і допоміг облаштувати таке укриття. Тут засада така, якщо що, так може від осколків захистити. Родини Максима та Андрія змушені були втікати з Харкова у перші дні війни, коли у їхній дім прилетів ворожий снаряд. Ми приїхали сюди ще зимою, бо дуже страшно було. Ми бачили російські танки, прямо під окнами їздили. І БТР, і там багато техніки, не нашої, російської. Аби забрати дітей подалі від небезпеки, батьки перевезли їх у тилове містечко на Харківщині Мерефу, яке значно далі від кордону з окупантами, ніж рідний Харків. І вже тут у хлопців виникло бажання організувати свій блокпост. Батьки не були проти. Як почалась війна, і як ми все по трасі бачимо, як війська йшли, в танки йшли, хлопці військові. Дивилися, і ми й плакали, і махали їм, і все було. І хлопці потрошки почали виходити, їм махати руками. Потім їм захотілося зброю собі, насобирали гроші, купили автомати. І потрошки ближе-ближе до траси і стояли кожен день. Вже всі їх тут знають. А на блокпосту юних добровольців підійшов час обіду. Хлопці, їсти! На декілька хвилин хлопці складають автомати, знімають службові кепки і вмощуються за свій польовий стіл. Бутерброд. Швидко перекусивши, малі захисники одразу беруться до своєї справи. Ксенія Павлишин, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». На Донбаському та Херсонському напрямках тривають безрезультатні для росіян бої. Бо в росіян дилема – де посилювати наступ? Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. Також в окупантів виникають проблеми з військовою технікою. За даними британської розвідки, на ремонтному заводі в Білгородській області було мінімум 300 пошкоджених машин, зокрема основні бойові танки, бронетранспортери, вантажівки. Натомість Американський інститут вивчення війни пише, що в російському інформаційному просторі зростає страх провалу війни в Україні. І все через успішні удари Збройних сил із хаймарсів по ключових вузлах тилового забезпечення та управління російської армії на окупованих територіях. Українські артилеристи майстерно використовують високоточну західну зброю, зокрема «Хаймарси». Це збільшує рівень довіри західних партнерів щодо надання нового озброєння. Про це в ефірі марафону заявив міністр оборони України Олексій Резніков.
наприклад, ті ж самі хаймерси, які, ви знаєте, наших артилеристів використовують дуже філігранно. Я кажу, як хірург скальпелем працюють, і видно навіть на фото деяких мостових переправ, де вже чітко покладено в районі шва цього мостового з'єднання. Кількість знищених складів боєприпасів орків, кількість командних пунктів, і мова йде на півсотні об'єктів. Міністр оборони додав, точна робота українських артилеристів обрізає логістику окупантів, а влучні удари по складах позбавляють ворога можливості вести постійні обстріли українських позицій. Служба безпеки викрила 26 колаборантів та зрадників, які вступили до створеного окупантами псевдоутворення під назвою «Головне управління МВД на Херсонщині». Майже половина з них є колишніми працівниками Нацполіції. Відомо, що ці люди тепер залякують жителів тимчасово окупованого півдня, аби придушити їхній опір окупантам. Це відбувається шляхом масових репресій, переслідувань і незаконних затримань громадян. Для цього, зокрема, окупанти відновили діяльність регіонального підрозділу міліції «Беркут». Зафіксовано факти викрадення і катування людей. Співробітники СБУ зібрали всі установчі дані на кожного колаборанта. У Службі безпеки наголошують, кожного зрадника буде притягнуто до відповідальності за злочини проти України. На Київщині триває демонтаж зруйнованих внаслідок бойових дій будинків. Ось ця багатоповерхівка у Бучі ще в березні потрапила під ворожий обстріл. Експертна комісія визнала її непридатною для експлуатації, тож напередодні в будинку повністю демонтували дві секції. Нині розбирають завали. Як повідомляють у Київській ОВА, мешканцям запропонували тимчасове житло, а в майбутньому вони зможуть переселитися в нові квартири. Загалом в області більше 700 будинків зруйновані вщент. Ще понад 1800 частково пошкоджені. На Чернігівщині волонтери під музичний супровід діджеїв прибирають наслідки ворожих обстрілів. Вони розбирають завали зруйнованих будівель і лагодять пошкоджені. А паралельно збирають гроші на оплату праці майстрів, що відновлюють помешкання. Про відбудову під музику розкаже Ярослава Марущенко. Село Ягідне, що на Чернігівщині, зовсім нещодавно пережило страшні дні російської окупації. А нині тут організували толоку у стилі рейв. Поки діджеї грають музичні сети, тут триває генеральне прибирання. До села з'їхалось близько 200 волонтерів. Більшість з них від 20 до 30 років. Тут пліч-о-пліч працюють жителі Києва, Львова, Чернігова, й іноземці, які приїхали з Португалії, Сполучених Штатів Америки та Німеччини. Техновечірки, особливо рейв-фестивалі – це був наш спосіб життя. Минулого літа кожен вікенд були якісь фестивалі в Україні, в Києві. Ми скучили за цим, ми хочемо повернутися до нормального життя. Але для нас зараз норма життя – це волонтерити. У селі російські військові зруйнували клуб. Саме тут волонтери зараз розчищають завали та ремонтують будівлю. Робота кипить. Загалом волонтери планують до зими відбудувати щонайменше 12 зруйнованих будинків та відремонтувати ще 25. Кажуть, в пріоритеті – домівки тих, хто найбільше того потребує, особливо літні та самотні. Ми приїхали сюди, адже хочемо підтримати тих, хто вижив під час російської окупації. Тут було дійсно дуже жахливо. Люди змушені були залишити свої будинки, їхні домівки зруйнували. Тут багато руїн. Ми хочемо допомогти їм відбудувати будівлі та поприбирати їхні території. Село Ягідне російські війська окупували з 5 березня. Тікали звідти вже 2 квітня. Але до того встигли наробити чимало біди. Місяць вони тримали близько 300 місцевих у підвалі школи. Тоді від задухи померло щонайменше 10 селян. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, марафон «Єдині новини». Наш марафон триває і далі ефір продовжить проект «Антизомбі».